Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Голова Херсонської обласної федерації футболу Андрій Гордієв. Виконавчий директор Херсонської обласної федерації футболу Олексій Кручер. Заступник голови Херсонської обласної федерації футболу Володимир Володін. Ветеран футболу Володимир Хлевицький. Ректор державного Херсонського державного аграрного університету, депутат міської ради Юрій Кирило. Футболіст Олександр Караваєв. Дорогі діти, для нас, дорослих, ваша усмішка, ваше здоров'я є найголовніше. Сьогодні у нас свято, День дитячого футболу, міжнародний день. І я дякую Олександру Караваєву, який зголосився, приїхав на рідну батьківщину, сюди, на Херсонщину, провести майстер-клас саме для вас. На цьому чудовому, самому найновішому полі в Херсонській області, і таких ми побудували близько 30 вже в області. Дякую всім вам, що ви займаєтесь футболом. І мені сьогодні було дуже приємно запитання від одної з мам, яка спитала, а що правда, що в нас футболом займаються безкоштовно? Так, максимально ми робимо так, щоб була отака інфраструктура, і дійсно діти мали доступ до найпопулярнішої у світі гри, до футболу. Футбол – це гра командна, футбол – це у вас виховує плече підтримки один одного, командну роботу, кому дати пас, хто заб'є, хто притримує, хто захистить. Тому я вам всім вдячний, що ви є такі в нас чудові дітки. І сьогоднішня перемога молодіжної збірної – це вам гарний сигнал, щоб наступні склади збірної були саме з вас, шановні наші діти. Ну і вітаю тих, хто повернувся з Турції. Було чудово там. Друзі, ми будемо і надалі робити так, щоб ви могли боротися, перемагати і відпочивати. Добре? Згода. Дякую всім вам. І як ви тільки що все до серця руку прикладали, слава Україні! Первым делом скажу, что для меня это честь и гордость находиться здесь с вами, потому что я 15 лет назад был уже такой же, как и вы, и точно так же становился футболистом, начиная вот с таких лет. Но был один не минус большой, что не было у меня таких условий, особенно полей, поэтому для вас хочу передать, чтобы вы это ценили и гордились тем, что в данный момент есть такие условия, где можно тренироваться и точить свое мастерство. Ну, а сейчас на футбольном поле вы мне все покажете, что вы умеете. Мы скажем уже последние два года про региональный патриотизм. Про региональный патриотизм в освіті, у промисловості, у економіки і так далі. І сьогоднішній приїзд Олександра – це свідчення того, що видатні херсонці у всіх галузях, абсолютно у всіх напрямах, вони не забувають про рідний край. І я хочу, щоб ви, шановні наші молоді футболісти, коли досягли таких же висот або більше, теж не забували про Херсонщину, яку ми зараз розвиваємо разом. Thank you.
Сьогодні у нас міжнародний день футболу, дитячого футболу. І саме так ми вдячні Олександру Караваєву, члену нашого збірної, який погодився приїхати додому на рідну батьківщину і організувати майстер-клас для наших діток. Ви бачите, тут більше 20 команд, близько 500 дітей. Вони зараз тут, всі найбільший стадіон в області, він повнорозмірний, в гарній якості, в гарному виконанні, напевно, найпрофесійніший, який є у нас в області. Один із останніх. Тому і тут привертаємо увагу до батьків, що тут є можливість займатися футболом, і тут є школа, вона з уклоном саме футбольним. Тому і тут у наших дітей, у сучасних дітей вже сюди, є більше можливості займатися футболом, ніж це було 15 років тому назад. Тому бажаємо, щоб у нас було більше Караваєвих, були свої Зінедін Зідани, були свої Шовковські, Шевченки і так далі. Ну, дивіться, наприклад, спорткомплекс «Освіта», який ми максимально облаштували, було 140 було дітей, займалися футболом там. Сьогодні там вже близько тисячі. Це безкоштовно і ведуть батьки своїх дітей. Причому, ви бачите, від такого до дорослих. І це дуже добре. Це потенціал на майбутнє. Мы сюда пришли, чтобы посмотреть на футболиста Караваева. Я хочу, чтобы он мне показал мастер-класс. Как забивать, финты. Сильно и точно. Можете показать какой-то любой финт? Сейчас, подожди. Покажем. Ой. Это не считается. Сьогодні день дитячого футболу, якраз, мабуть, знаково, що ви приїхали сюди. Ну, по-перше, як часто вас запрошують на подібні заходи, майстер-класи для дітей? Ну, для мене це вперше, тим паче в моєму рідному місці. І останні два роки це перший раз, коли я приїхав до Херсона, тому що дуже мало часу, що зимою, що літом, коли в нас є відпуск, то це дуже проблемно для мене приїжджати. Але коли я сюди приїжджаю, я завжди з великою посмішкою на обличчі, тому що це моє рідне місто, і тут в мене багато друзів. Мене пригласив Олексій Кручер. Він вже два роки, як сказати, мене опрашує. Я йому одразу сказав, що да, я хочу. Для мене це більша честь, і мурашки у мене по кожі, тому що я починав з таких же шагів, таким же маленьким був ребенком, їздив на всі турніри, і тому привело мене сюди чувство гордості. І коли мене пригласили, для мене це була велика честь. Пройшла ціла історія, так би мовити, із національною збірною України. УЄФА відхилив усі звинувачення. Так, ви всі радієте, мабуть. Так, це, думаю, дуже позитивна новина. Це не більше, як провокація, тому що бачить, що ми на дуже великому ходу і набираємо очки, а інші команди чіпляються за те, щоб відібрати нас ці очки, які ми заслужили. До речі, про провокацію. Ну, мабуть, ви там обговорюєте в своїх колах той успіх команди U20 на чемпіонаті світу, так? Так. І от італійці, які програли нам у півфіналі, от був такий образливий вислів на нашу адресу, що, так би мовити, Україна – це країна талановитих тренерів і бездарних футболістів. Як ви про це прокоментуєте? Після драки кулаками не машать. І це доля слабких, я вважаю. Ну, тому що після матчів таке казати, це не дуже просто. Успіхи нашої збірної, і от U20, і національної, то, мабуть, це... Звісно, в даний момент, якщо побачити, український футбол дуже росте, і багато вихованців грають і в чемпіонатах Європи, і дуже великий попит на них, і Зінченко, і Малиновський. Тому це бачать у світі, і десь, мабуть, нам заздрять. Буквально декілька слів іще про Луганську Зорю, ну от уже відбулося жеребкування і можливі суперники там визначили. Так, я бачив. Слідкували за цим? Не слідкували, я бачив, там пара естонська команда, я перший раз її чую, і Чорногорія. Да, Чорногорія. Ми з ними грали на зборах пару років тому.
Якщо вони там, в цьому раунді, то це дуже добрі суперники, тому що просто так туди потрапити дуже тяжко. Не можна сказати, що Зоря пухає? Я вважаю так, і ми повинні без всяких перешкод проходити цей раунд. За рахунок класу, за рахунок майстерності ми повинні бути у наступному раунді. Я пам'ятаю, ви останній раз були в Херсоні на кубковому протистоянні з Херсонським Кристалом, коли ви 5-0 програли. Я вас ще тоді брав інтерв'ю. Що змінилося? Ви поїздили по нашим вулицям за оці скільки років? Два чи скільки? Та більше, чотири роки. Що змінилося у нас? Що нового? Які враження? Ну, для мене, по-перше, це ось дуже багато полів для діточок, щоб вони грали. Тому що я пам'ятаю своє дитинство, проблема з цим була дуже велика. Ми грали на піску та камні. А зараз це дуже добрі штучні поля, на яких можна робити свої перші кроки та виходити в великий футбол. Сьогодні моя мета – це, перш за все, щоб дітки побачили, що все можливо, тим паче, коли робляться такі для всіх умови, щоб стати великим футболістом та досягти своєї мети. І хочу це передати, показати, що я був точно таким же, як і всі вони, і тренувався в своєму рідному місці, і від цього в мене велике захоплення в даний момент. Кумир для мене – це Ліонель Мессі, я завжди за ним слідкую з самого початку його кар'єри, тому що він феномен футболу, і одне велике бажання за ним слідкувати, як він грає. Важко було вмовити Караваєва сюди приїхати, адже він все-таки достатньо зайнятий футболіст. Практично одразу відкликнувся, він готовий був приїхати одразу, але треба вчитися, що він грає за команду футбольний клуб «Зоря», який грає в чемпіонаті України, Кубки України, в Єврокубках, в кваліфай-раундах. Він грає за національну збірну України. І у нього дуже мало часу залишається провести з сім'єю. І для проведення майстер-класу потрібно приїхати в Херсон. Він живе на два міста. Команда «Зоря» дислоцируется в городе Запорожье, а семья его живет в Киеве. Национальная сборная, мы знаем, и по заграницам проводит сборы и матчи. Поэтому очень сложно во временных рамках было, чтобы все совпало. И сейчас как раз период межсезонья у команды «Зоря Луганск», сейчас отпуск, и Александр с радостью откликнулся, и сейчас этот мастер-класс проходит в Херсоне на новом стадионе. До речі, я в нього запитував, говорю, а що змінилося з тих часів, коли він багато років назад був в кубковому протистоянні з Херсонським Кристалом? Що змінилося з тих часів? Що ти побачив тут? Так він сказав, що у Херсоні з'явилося багато полів. Мабуть, в цьому заслуга велика федерації футболу нашого. Я вам скажу, що в цьому огромніша заслуга Андрія Гордєєва, який не словом, а ділом інфраструктуру Херсонської області вивів на серйозніший європейський рівень. Ми бачимо, що є повнорозмірне поле в комплексі дитячої спортивної школи «Освіта» на мікрорайон Таврический. Здесь спортшкола 47. Тут знаменитый тренер Федор Иванович Кузьменко, который первый тренер Максима Старцева, тоже игрока сборной Украины. Его дети, юные футболисты, победили в футзальной детской лиге. Грех просто, что дети не имеют такой инфраструктуры. И Андрей Гордеев свое обещание выполнил. И мы видим, какой шикарный стадион с искусственным покрытием, трибуны, освещение. Об этом многие только могут только мечтать. Ну, а як ви думаєте, показники в дитячій лізі українській покращаться? Це процес не швидкий. Перше, це ми привлечемо максимально дітей, щоб вони займалися футболом. І з цього максимального кількості я уверен, що будуть свої Олександр Караваєв, Віктор Коваленко в національній збірній. Це найголовніше. І ще, щоб наші діти були здоровими, відвлечь їх від всіх вредних звичок, від вулиці, від комп'ютерів, гаджетів, щоб вони були здоровими і займалися спортом.
зрозуміло. Ну, скажіть, а Караваєву і Коваленку новому у Херсоні можна стати? Чи для цього треба тут трошечки засвітитися, а потім кудись там в академію Шахтаря, чи Динамо, чи Зорі, чи куди? Ну, ми всі розуміємо, що, щоб стати футболістом, перше, нужно огромное желание и первочередное, чтобы молодой спортсмен, юный футболист трудился и до конца верил в себя. Раз. Второе, отличная инфраструктура, поля, мячи и тренерский состав. Мы работаем над тем, чтобы повышать уровень тренеров на Херсонской области. Надеюсь, что в ближайшее будущее будет, мы видите, что открывают уже в Украине и Академии, и Интер, и Барселона, и проводят летние лагеря Реал Мадрид. То есть, и мы видим, что сборная Украины U-20 стала чемпионом мира. Об этом мы только могли мечтать. Многие мечтали просто попасть, когда сборная U-20 попадает на финальную часть чемпионата мира. А тут они стали чемпионами мира. Это действительно успех всего украинского футбола. Ну, я вас ще доповню, ви назвали три фактора. Це інфраструктура, бажання. А ще є четвертий фактор, це щоб не було травм. Я повністю з вами согласен. І ще один фактор, щоб не було медних труб, щоб славою пройшли, коли молодий футболіст 17-20 лет получает многомиллионные контракты, машины. Там очень много соблазнов. И очень важно, чтобы кто-то находился рядышком и подсказывал, что это все у тебя будет. Очень короткая карьера у футболистов. Это ты все можешь пройти после карьеры. А пик у тебя до 30-35 лет. И надо максимально уделить этому внимание. А девочки, клубы и все остальное это будет. Ну, мы знаем таких футболистов, да, не будем называть их прозвища. Мы видим, что какое количество детей сегодня на мастер-классе. И многие родители ведут детей заниматься футболом. Почему? Во-первых, это бесплатно. Во-вторых, прекрасная инфраструктура. В-третьих, на всеукраинских соревнованиях участвуют херсонские дети. И я думаю, пройдет, вот инфраструктура была сделана за 3 года, я думаю, пройдет 5-7 лет и будут новые звезды. Вначале детского, юношеского, а потом взрослого футбола от Херсонщины.